какая-то стала популярна среди одесситов и гостей нашего города. И по недавно заросшей тропинке, сегодня это благоустроенная аллея, по которой гуляют, прогуливаются пожилые люди, мамы с колясками, гости нашого города. Яке кончене! Труханов їде на велику, рекламує єдиний веломаршрут, який нарешті з'єднає Ланжерон і 16-ту станцію Великого Фонтану. Тепер ви можете, не встаючи з сідла, проїхати по всій трасі здоров'я. Траса здоров'я – це розйобана асфальтована дорога, настільки якісна, що вона тріскається і розламується під ногами бігунів та колесами велосипедистів. Грошей на благоустрій траси здоров'я було попилено стільки, що можна було б її викласти 100-доларовими купюрами в три шари. Траса здоров'я буде продлена до 16-ї станції Большого Фонтана. 4 февраля Одеський городський голова Геннадій Труханов провів виїзне совещання в районі пляжа. Кожен рік Труханов та його кінти купляють 40 літрів найдешевшої білої фарби, малюють розмітку і урочисто відкривають новий ахуєвший маршрут. І ось поверх землі, тріщин і ям, які залишилися після обстрілу Одеси англічанами у 1854 році. Комунальники старанно мазюкають розмітку із року в рік. Одна половина для велосипедистів, інша для бігунів та інших безколісних. Обов'язок кожного велосипедиста – хуєсосити пішоходів, які хоч мізинчиком заступили за лінію. Пішоходи теж не пальцем роблені, безстрашно піздують на велодорожку і вступають у суперечку, коли їм роблять зауваження. Липень, захід сонця. На вулиці не надто спекотно. По трасі здоров'я розрізає вечірню прохолоду самокат електричний, звичайний. Дівчина від страху міцно обіймає хлопця. Парубок легко посміхається. Вже за мить переднє колесо самокату діаметром 20 см потрапляє у яму глибиною 22 см. Але цього достатньо. Вони померли в обіймах. Цій розмітці вже давно не вистачало червоного. Швидка протискується через забиті прибережні парковки. Тіпочки на шлагбаумах неохоче пропускають карету швидкої. Шлагбаум безкоштовно відкривати впадло, але що поробиш, людям плохо. Декотрі спортсмени неправильно зрозуміли концепцію траси здоров'я. Яке відношення електричний транспорт має до здоров'я? Адже людей на електросамокатах покалічилось і роз'їбали значно більше, ніж здоровилось. А це ракова пухлина траси здоров'я. Ібіці, хуїбіці та інші метастази захоплюють нові території та перетворюють здорову тканину на пухлини. Відвідувачі нічних закладів кожен сезон обльовують і обсикають кожен сантиметр цієї хворої дороги. Ґрунт на десятки метрів просякнутий сечею, слиною і блюватинням. Декотрі кути нічних закладів вже мають власне ДНК. 9-та година вечора. Об'єктивація та харасмент напівоголених жінок у розпалі. Я їду по ТЗ у центр на зустріч. 3-я ночі. Я повертаюсь повз темний дельфінарій. Я вже не чую їх благань про порятунок. На трасі здоров'я темно. Різнокольорові спалахи світла попереду. Швидка. Поліція. Я їду далі. Це був Трумен. А це вже Калітон. На під'їзді до Аркадії на лавочці сидять троє чоловіків. Мовчки. Вони на когось чекають. На зустріч іде попелюшка у брудній сукні і розмазаним макіяжем. Туфлі у руці, вона ледь тримається на ногах. Іноді зустрічаються мусора. Або 5 людей, або 2 із собакою. Одна собака легко замінює 3 мусорів. Ближче до ранку молоді люди займають кущі і лавочки та міцно засипають. Світає, край неба палає, ласкаві промені віддзеркалюються у калюжах сечі. Через декілька годин все випарується, двірник збере сміття і лише аромат нагадає про нічні веселощі. Сонце піднімається вище, і його гарячі промені тендітно будять об'єбосників, які валяються від Ланжерону до 16-ї станції Великого Фонтану. Вони виринають із сну і, похитуючись, піздують по велодоріжці. Але цей тучний парубок не прокидається. Він наєбенювався зі своїми корішами у клубі до глибокої ночі. Охорона вивела буйного бичка назовні. Відпочинь, друже. Пройшло декілька годин на лавочці, і Анубіс вже поклав руку йому на плече. Вірні братани швидко з'їбались у невідомому напрямку.
Яке ж несправедливе життя. Він тільки цього вечора обіцяв кинути пити і в понеділок піти в тренажерку. Він мав от-от змінитися. Скільки добрих справ він міг би ще зробити. Мусора прибули дуже швидко, через годину, адже їх відділок знаходиться у 17 метрах. Завелась бюрократична машинка, наш милий друг ще декілька годин грівся у ранковому промінні на лавиці. А куди вже поспішати? Як кажуть, бережеш минуту, потеряєш життя. Ближче до обіду на трасі з'являються численні сім'ї, нав'ючених пакетами зі жратвою та бухлом. Вони переводили погляд з людини на свиню і знову зі свині на людину. Але зрозуміти, хто є хто, вже було неможливо. Джордж Оруел. Багаття, сміття та помиї. Голова сімейства – генетичний слов'янин. Він із міцних, адже 8 літрів пива за вечір не кожен подужує. Як зручно, що випорожнитись можна у найближчих кущах. Син з гордістю споглядає на потужний струмінь сечі баті. Який же він крутий. Я коли виросту, хочу бути як батя. Зважаючи на вище зазначені факти, Одеська міська рада висунула на голосування питання про присвоєння трасі здоров'я назви траса хвороби. На обговоренні виникла суперечка. Депутати міськради не могли погодити групу інвалідності цієї прибережної дороги. Але те, що траса почуває себе погано, ні у кого не було жодних сумнівів. І по недавно заросшій тропинці, сьогодні це благоустроєна алея, по якій гуляють, прогулюються пожилые люди, мамы с колясками, гости нашего города. Действительно, очень приятно, что мы шаг за шагом приводим в порядок нашу знаменитую трассу здоровья.